Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І ми, безумовно, більшу частину сьогоднішнього ефіру присвятимо візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. До нашого ефіру вже долучився Олександр Мартиненко, генеральний директор Інтерфакс Україна. Доброго дня. Доброго дня. Я почну з публікації, яка напередодні вийшла на сторінках агенції Reuters, однієї з найвпливовіших, мабуть, медіа-агенцій світу, якраз в той день, коли Володимир Зеленський прилетів до Сполучених Штатів. Reuters зробила велику публікацію про чиновників Офісу Президента і, зокрема, акцентувала свою увагу на Олегу Татарову. Журналісти поговорили з колишнім генеральним директором будівельної компанії «Укрбуд», який також має права, підозрюваний в корупції, Олег Майборода. І він, з посиланням на нього, журналісти пишуть про Олега Татарова. Татаров вирішував усі питання з правоохоронними органами. Він платив за погодження проєктів із владою, в тому числі за отримання дозволів на будівництво. Він дав їм гроші, щоб все необхідне було виконано. Ну, тобто, фактично, Майборода розповів журналістам про роль Татарова у схемах з підкупу державних чиновників. Все це ми вже раніше читали в підозрах щодо Татарова від НАБУ. Але моє питання до вас полягає в тому, чи випадково це, з вашої точки зору, що ось така розгромна доволі публікація, де йдеться про корупцію стосовно чиновників Офісу Президента, виходить в день, коли президент летить до США. Чи випадково це? Перша єдина відповідь, звичайно, ні. Це, звичайно, не випадково. Таких випадковостей не буває. І, ну, мушу зазначити тільки одне. Це публікація там не тільки про Татарова. Насправді, Reuters, коли писав цей текст, хтось з агенції, я так розумію, в Лондоні, от, вони врешті-решт пішли, там, такими, намалювали картину. Вона різна. Вона там, де є прямі там звинувачення окремих людей, Татарова в тому числі. Є натяки, є згадки про Міністерство оборони. Але разом з тим згадки в тому, що там Зеленський звільняє якихось людей останнім часом. І взагалі, ну це так, для того, щоб, я так розумію, створити такий імідж об'єктивності, щоб, ну, є погані речі, є хороші речі, але, звичайно, головне те, що згадалося, це те, що людина, яка працює разом з президентом, звинувачується в корупції, це, звичайно, само собою не випадково, і, само собою, це, я думаю, що це цю публікацію, в тому числі на цю тему, буде розмова у президента з конгресменами і сенаторами. Їм просто дали можливість таким чином задати йому запитання під час цієї зустрічі, певну частину зустрічі присвятити питанню корупції в Україні. Особливо республіканці, я думаю, будуть щасливі. І скажіть, будь ласка, а от давайте тоді, знаєте, багато хто каже, що, от, мовляв, ось ця будь-яка критика на адресу України, вона є шкідливою, особливо, коли на кону стоять якісь важливі рішення, від президента чекають проривних рішень у Вашингтоні чи у Нью-Йорку, він, мабуть, буде і там, можливо. Чи буде це мати якийсь, власне, вплив на його подальшу політику, чи може мати? І... Ну, мені, знаєте, мені соромно питати, чи буде це шкідливо. Але, ну, я запитаю, тому що багато хто, я думаю, теж ставить собі таке питання. Да, ні, ви знаєте, тут немає хороших виходів ні для кого. І нічого хорошого взагалі в цьому немає, звичайно. Тому що, з одного боку, безумовно, людина, яка зараз, прямо от сьогодні, займається корупцією і значить, забирає гроші з бюджету, ну, ворує їх, просто проще кажучи. От, вона, звичайно, наносить шкоду більше Україні, ніж хто-небудь, само собою. От, сказати, що це відкриття і вся ця тема, вона може нашкодити постачанню зброї? Може. І ще раз кажу, це абсолютно такі от два ефекти від однієї цієї історії. Треба боротися з корупцією? Треба. Треба саджати людей? Треба. Ну, от. Це показує, кожен такий кейс показує, що корупція в Україні існує, показує. Це буде заважати це? Може завадити це допомозі Україні отримання? Може. Все.
Тоді ще одне питання. Ви маєте рацію, там публікація, вона дуже обширна, і вона говорить в тому числі про те, що з одного боку українська влада бореться з корупцією, звільняють там нечисто плотних чиновників з Міністерства оборони, але з іншого боку в Офісі Президента от є люди, яких звинувачують в корупції. Я вже, можливо, запитувала у вас це колись, але запитаю ще раз, бо ж станом на зараз. Все-таки чому Олег Татаров, про якому присвячена величезна частина цієї публікації, залишається настільки цінним для Володимира Зеленського? І чи врешті тепер може він зважитися на те, щоб попрощатися з ним? Чи все-таки користь від Татарова, вона значно переважає для Зеленського? Ну, знаєте, мені важко сказати, тому що, якщо він виконує функції координації правоохоронних органів. Мені всі кажуть, що людина, на відміну від багатьох, хто працює зараз і в офісі, і в Кабінеті міністрів, вона системна і розуміє, що відбувається. Наскільки він важливий саме на цій посаді, я не знаю. Можливо, теоретично він її може змінити, але, невже важко знайти місце для людини, яка буде займатися координацією цієї роботи. Він буде, може бути, в іншому місяці робити. Справа ж не в тому, справа не в конкретній людині фон Татарова, справа в функціях, які він виконує. Розумієте, якщо цим буде виконувати функції координації правоохоронних органів тим, що займається Татаров, людина, яка не підозрюється в тому, що вона від Мікитася носила гроші, від нічого не зміниться. Я про це говорю, тому що дуже часто всі утикаються в одне єдине прізвище і починають з ним воювати. Потім, коли це прізвище з якихось причин зникає, всі кажуть, от ми перемогли. Фух, слава Богу, тепер все буде по-інакшому. Не може не бути по-інакшому. І я би по-другому, по-іншому казав, можу говорити, в принципі, про систему управління. От якщо є до неї претензії, умовно, Татаров виходить за межі повноважень, розповідає міністру внутрішніх справ, наприклад, я не стверджую. От, кого призначати туди, кого призначати сюди, кого ставити замом, кого на райвідділ. І міністр не може прийняти самостійне рішення. Якщо є такі докази, будь ласка, показуйте це не для того, щоб звинувачувати Татарова ще раз в чомусь нехорошому, а для того, щоб цю практику припинити. Розумієте? Просто тому, що практика, вона може продовжуватися навіть без цього прізвища. Ви знаєте, я думаю, що ви також, але й ми також дуже багато разів намагалися поговорити, отримати коментар Олега Татарова і поставити йому всі ці питання, на що він впливає. І якось мені один чиновник з Офісу Президента не під запис сказав, що один радник з комунікації Офісу Президента нібито порадив Татарову і надалі залишатися міфом. Мовляв, ви міф, давайте будемо це надалі зберігати і не будемо взагалі виходити до преси. Не знаю, чи чули ви щось подібне, але нібито це така тактика в Офісу Президента не показувати Татарова медіа. Може бути, я не чув нічого подібного. Але це, знаєте, це говорить саме власне про те, тому що чим більше ми сконцентровані всі на одному прізвищі, як на міфі, тим більше ми всі уходять в сторону від реальних якихось питань, які реальні можуть виникнути. Коли ми можемо говорити, головне, що кадрова політика, тому що це кадри, Офіс Президента, це так чи інакше, це такий відділ кадрів для влади. І тут ми можемо розкопати, якщо хто у когось бажання, хто призначив ту чи іншу людину на таку чи іншу посаду. Це людина Татарова, це він його достав, чи це міністр сам зробив. Тим більше, що у нього дійсно в рамках координації, ще раз кажу, відомств, функція, з моєї точки зору, необхідна. А коли він входить в те чи інше відомство вже, чому ми кажемо про МВС, тому що він звідти, тому знайома система, і я думаю, що у нього там вплив так чи інакше залишається. Ще скажу, треба у людини розуміти, що він робить зараз шкідливого для країни, що він робить корисного. І ще раз не зацікуватися, будь ласка, не треба нам перетворювати, всю нашу роботу і все, що ми робимо, в вивчення особистості Татарова. Не в ньому справа. Я ще раз кажу, не в ньому, а справа в тому, що просто ми маємо, по-перше, знати це обов'язково, механізм прийняття рішень, в тому числі і кадрових, і там далі чи погоджуватися з ним, чи не погоджуватися. Завтра прийде, ще раз кажу, інша людина і буде інший міф.
Так, я з вами погоджуюсь. Я так я можу лише припустити, що все-таки, якщо не буде Олега Юрійовича, то можливо буде хтось інший. Але чи правильно я розумію, що для офісу зараз дуже важливо і необхідно, ну в офісі так вважають, тримати контроль над усіма правоохоронними органами? Ну наскільки це можливо? Ну це безумовно, тому що знаєте, це навіть я вже не кажу про те, що це зараз війна йде, і у президента має бути безумовний контроль над всіми силовими структурами, які під час війни мають працювати абсолютно так злагоджено, як годинники. Але це було і до війни, звичайно, тому що для будь-якого президента силові структури – це пріоритет. Безумовно. Тобто будь-яка. Ну, і тому, що він, навіть ну, за виключенням міністра внутрішніх справ, він ще сам подає кандидатури в Верховну Раду, це його, ну, вважається, це його люди. І будь-який парламент, як ви знаєте, завжди підтримував пропозиції президента на силовиків, які він вносить. Ну, міністр внутрішніх справ у нас... Ну, у нас їх не дуже багато було за останні там 10 років, точніше 3, і тому тут дещо інша історія. Але, тим не менше, звичайно, повний контроль над силовиками, ну, повертаючись до початку, все ж таки війна йде, да, це пріоритет. Та, все ж таки йде війна, а паралельно з цим Україна йде в Європу. А як же європейська перспектива, а як же незалежність правоохоронних відомств, як же демократія? Ну, а де тут баланс тоді шукати? Ну, знаєте, якщо у нас моновлада, а у нас вона моновлада, от, якщо у нас абсолютно більшість однієї структури, то можна сказати, що вона призначає всіх, як відомо, в тому числі міністра внутрішніх справ, як відомо. І тому він підзвітний, крім того, що суспільство там і парламенту в цілому, перш за все, звичайно, і тієї партії, яка його туди висунула. А оскільки у нас партія і президент – це одне те ж саме, ну, принаймні так виглядає, має бути, вона насправді не дуже так уже, але має бути, то це, власне, він і таким чином і підпорядкований президентом. У Авакова, пам'ятаєте, була дещо інша ситуація, тому що він сам був одним з центрів впливу. Ну, от, поруч з президентом і всіми іншими. Але то був Аваков. А тепер інша при тій системі владі, яка по факту була коаліційною при Порошенка. По факту. Це не можливо там не... значить, я не про коаліцію там з якимись депутатськими групами, а коаліція між центрами впливу. Так от це була коаліція центрів впливу. І Аваков був один з них. А Клименко, звичайно, не такий, і він є частиною цієї влади, правлячої партії, правлячої, знаю, там, частиною, скажімо так, такого апарату Зеленського. Повертаючись до візиту Володимира Зеленського до США, ви сказали, що ви припускаєте, що в Конгресі, мабуть, його будуть запитувати про корупцію в його офісі. Які ще рішення, або які ще, можливо, навіть проривні рішення, або не дуже проривні, ви очікуєте від цього візиту? І що там ще може бути? Ну, наскільки я розумію, з Байденом буде зустріч, можливо, ще щось? Ну, буде зустріч з Байденом завтра, це само собою. І я думаю, що це єдина, насправді, реальна зустріч. Ну, сенаторами і конгресменами це, скоріше, дозволить йому відчути температуру, яка зараз там підігріває, починає підійматися в Штатах, як відомо, перед наступними виборами. Але от я думаю, що цей процес він побачить. Для нього це, я думаю, що для всіх нас буде корисно розуміти, що там відбувається між всіми партіями і різними групами серед них. Байден так, безумовно. Я, чесно кажучи, не дуже... очікують, що будуть якісь прориви, а от все одно всі прекрасно розуміють, що в Штатах з початком наступного року, ну як кажуть фахівці і джерела, зміниться атмосфера прийняття рішень по Україні, тому що всі почнуть працювати в рамках передвиборчої кампанії президентської. І якщо Трамп залишиться кандидатом в президенти, то, безумовно, його точку зору і ті, хто його підтримує, а це республіканці, якщо він буде кандидатом республіканської партії, вона буде впливати на ці рішення, а точка зору там, як ви знаєте, одна. Треба все припинити, допомогу припинити, посадити їх в кабінеті, і я все порішаю за 24 години. Ну, от так от.
запитати, коли ви кажете, що очевидно з наступного року зміниться вектор ухвалення рішень для України, це буде на гірше для України? Я правильно вважаю? Звичайно, звичайно. На краще не буде, тому що знов таки, знаєте, будь-яка кампанія передвиборча, вона для нас ні в жодній країні нічого не полегшить. Якщо у нас є зараз контакти з одною частиною естеблішменту, а інша частина атакує цю владу і буде атакувати. Атакувати не тому, що, на жаль, що вони мало допомагають Україні, а тому, що вона взагалі їй допомагає. Ще раз кажу, це вектор на сьогодні Трампа. Якщо Трамп не буде кандидатом в президенти, тоді вже життя покаже, яким він буде. А на сьогоднішній день це так. І республіканці, звичайно, якщо ті, хто будуть працювати на нього, на його виграш, звичайно, будуть говорити, що треба припинити, ну, як мінімум, знизити і не розкидатися грошима. Ну, знаєте, от послухайте Такера Карлсона, він все про це розповідає, це журналіст, який найбільш популярна людина в Сполучених Штатах на телебаченні. Він все популярно це розповідає, що це Афганістан номер два, що ми втрачаємо гроші, що потім знов все одно вони програють, і ми звідти підемо, і це ще одна поразка Америки, і так далі. А чи бачите ви з боку української влади, з боку української дипломатії якісь, можливо, успішні кроки або взагалі хоч якісь кроки, спроби вибудувати успішну комунікацію з республіканцями, що головне, з трампістами-республіканцями? Я от бачила напередодні на полях Генасамблеї ООН Володимира Зеленського, здається, CNN щось запитало з приводу там Трампа і подальшої підтримки України, і він закликав Трампа поділитися своїм планом мирного врегулювання російсько-української війни. Не знаю, наскільки це успішний був заклик, чи почув Трамп, чи треба зараз ось так комунікувати. Але чи бачите ви якісь спроби з боку української сторони, чи мають вони бути, і які? Ну, наскільки я розумію, планується, планувалося, точніше, зараз не знаю, інтерв'ю Зеленського телекомпанії Fox. Чи можна вважати це спробою, значить, поспілкуватися з Трампом заочно? Я не знаю, але мабуть. 100% і зі згаданим вами журналістом теж, мабуть. Я не думаю, що це буде так і вказано чомусь. Мені, я думаю, що буде інша людина, але нам не має значення, це Фокс. І тому це от буде прямий діалог, значить, України з майбутнім, ну, де будуть, але можливо провідним медіа в Штатах, президентським медіа в Штатах в майбутньому. Це у вас дані, що от розмова має відбутися тепер під час цього візиту? Ні, це інтерв'ю має відбутися. Ну, там він дає кілька інтерв'ю різним американським медіа і CNN, в тому числі, до речі, там такий баланс є, але, наскільки я розумію, Fox планувався. Ще раз кажу, я не знаю, наскільки може буде-не буде, але планувався. Ясно. Щодо зустрічі з Байденом, ви знаєте, я от ці два дні говорила там теж з різними експертами-дипломатами, вони чомусь всі переконані, що от ця поїздка точно призведе до проривних позитивних рішень стосовно атакамсів. Ви в це вірите? Ви знаєте, про це може бути оголошено, але, як відомо, між оголошенням і реальністю в наших умовах може пройти рік. Ну от в даний час йде, коли ми рахуємо ці годинники з приводу F-16, де оголошені були коли, кілька місяців тому. Вони є, їх немає. Тому я допускаю, що таке рішення може бути оголошено, наскільки воно буде реалізовано, у мене, чесно кажучи, сумніви. І на це ще раз от, що треба зазначити, що вчора в Рамштайні, здається, Остін сказав, що є дуже багато і більш нагальних потреб в Україні, ніж атакамс. І третій момент, взагалі, ми, знаєте, ми теж інколи, мені здається, ми ідеалізуємо деякі, шукаємо якесь чудо-зброю, яке нам допоможе виграти в війну. У мене таке враження, що атакамс – це чергова чудо-зброя, яке ми себе, тут постійно нагадуємо, що от є щось таке, що ми отримуємо, і все буде добре. Знаєте, там дуже серйозний комплекс питань, які треба вирішувати. Я прекрасно розумію тих, що кажуть, що ПВО, протиповітряна оборона перед зимою, воно не менш важливе, а може і більш важливе, ніж атакамс.
Ну, ми говоримо, звісно, про атакамси, тому що про ці атакамси комунікує українська влада від, мабуть, самого початку повномасштабного вторгнення, і деякі радники комунікаційні офісу президента прямо от в кожному ефірі, що от якщо Вашингтон дасть атакамси, то все буде добре. Ви згадали про F-16, що українці рахують одні місяці, а я от можу насправді згадати про танки Абрамси. Вони були обіцяні ще на початку року, в січні, і от лише, здається, вчора Остін сказав, що от вони вже в дорозі і скоро будуть. Тобто теж, вибачте, майже скоро буде рік, і ще 3 місяці. Це по-перше, і по-друге, що тепер перед осінньо-зимовий період, як кажуть всі люди, з якими я спілкуваюся, кажуть, що танки Абрамс будуть значно менш ефективні, ніж влітку. Хоча б тому, що у них проблеми з проходимістю, що називається, по цій, ну, як у будь-якого танка, звичайно, проходимістю по цій, по нашій землі. Чудо зброї не буде. Ще один важливий такий момент, на який я хочу звернути увагу в контексті візита Зеленського до Нью-Йорку. Сьогодні, я так розумію, має відбутися дискусія в рамках Радбезу ООН. І наскільки я розумію, може я помиляюсь, що за одним столом можуть зустрітися Зеленський і Лавров. Ну от, знаєте, я б сказав так, що всього того, що буде відбуватися в Штатах, ну, крім зустрічі з Байденом, само собою, за сьогоднішня Рада безпеки, я думаю, що вона найбільш... Вона не те, що вона ніде яких результатів, звичайно, не призведе, там ніяких рішень не буде, само собою, але це буде наочне, от... Я так розумію, знов-таки команда президента готувала саме туди, на цей виступ, от озвучення ідей стосовно реформування ООН, стосовно Росії, права вето і так далі, тому подібне. Знов-таки, це ні до чого фізично зараз не призведе, але буде просто всі подивитися, тим більше, що дійсно Лавров може знаходитися в цьому залі, я не знаю, як вони вийдуть з цієї ситуації, може і не вийдуть, може просто сядуть за одним столом, тим більше це стол Ради безпеки, хто там тільки не сидів. Ну, от. Але те, що це буде пряма, ну, знаєте, така пряма конфронтація на публічному рівні між Україною і Росією, я думаю, що це вперше. От я зараз згадував, коли у нас, ну, це було там на рівні експертів, інколи зараз в суді там на рівні знов таки експертів і інших. А от на вищому рівні такого ще не було. Тому мені здається, що сьогоднішня Рада безпеки треба подивитися всім. В прямому ефірі, я думаю, що будуть... Ні, вона буде в прямому ефірі. Само... Так, в прямому ефірі будуть точно транслювати. Ви, мабуть, чули вчорашнє звернення Джо Байдена під час Генасамблеї. І мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, він сказав про ідею розширення Радбезу ООН. Але чи правильно я розумію, це навіть якщо вони розширять Радбезу ООН за рахунок Бразилії там чи Південно-Африканської Республіки, це особливо ні на що не вплине? Воно ні на що не вплине, звичайно, тому що цей список, який поданий, ну, це, знаєте, такий от красивий, я б сказав, популістський, чи не знаю, можна так говорити, крок, тому що це всі наші союзники американські, вони давно вже говорять, що ми маємо бути присутні при обговоренні хоча всіх питань, а не тільки тоді, коли ми там попадаємо по черзі в Раду безпеки. З іншого боку, є Бразилія, Південна Африка, які там члени умовної організації БРІКС. Вона умовна, але тим не менше вона там є. От. Ну і це такий от Китай, такий пас, що от давайте от ми зробимо, от ваші люди, от наші люди, от давайте ми помножимо. Реально, якщо ми кажемо про реальні результати, і от всі кажуть, от воно неефективно. Реальний результат може бути тільки один. Це рішення Ради безпеки. А рішення Ради безпеки буде його можна взагалі виробити і прийняти, тільки якщо всі держави, всі ядерні держави виступають, підтримують ту чи іншу ідею. От і все. Тому її просто не буде. А стосовно того, що право вето треба позбавити Росію, я можу тільки одне сказати, треба, тільки невідомо як. І невідомо коли, так. Дякую вам дуже. Олександр Мартиненко, генеральний директор Інтерфакс Україна. Ми передусім говорили про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, ну і про ті публікації, які з'явилися на тлі цього візиту. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.